під веселкою. Євген Гуцало. Минув надвечірній дощ, і над луками звелася барвиста веселка. «Ось, Васильку, – сказала мама, – хто пройде під тією веселкою, все життя буде щасливий!» Вихопився Василько із двору та й гайнув стежкою на луки зелені. «Уже скоро, здається, під самою веселкою пробіжить!» І спинився раптом. Став, як укопаний, повернувся і назад у село щодуху летить, бо як же він за своїх друзів позабував? «Петрику!» – покликав Василько свого сусіда. «Давай пробіжимося під веселкою!» Мама сказала, що від того щасливі все життя будемо. «Давай!» – згодився Петрусь. «Але ж треба й Лесю гукнути, хай вона пробіжить!» Покликали й Лесю. Потім іще до гурту взяли кілька хлопчиків та дівчаток. Зібралися нарешті бігти під веселкою. Глянули, а її вже нема. «Не журіться, діти», – сказала Василькова мама. «Завтра чи позавтра зведеться інша веселка, тоді й пробіжитесь під нею». А сама раділа, що син не забув за своїх друзів.